На Харківщині тривають запеклі бої, проте, за даними Генштабу, наступ, просування російських військ вдалося призупинити. Це не заважає деяким російським нацистам повідомляти про те, що вони вже готуються святкувати перемогу. Росіяни і колаборанти вже готуються ділити пограбоване майно, готуються віджимати, красти квартири і будинки харків'ян. І порівнюють цю ситуацію, яка склалася зараз на Харківщині, з тією ситуацією, яка була в Маріуполі, де вони абсолютно безкарно грабували і мародерили і наживалися на майні маріупольців. Мене звуть Анна Романенко, я головна редакторка маріупольського сайту News69.com.ua, розповідаю про важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. І буду дуже вам вдячна за підтримку моєї роботи і роботи нашої команди сайту News69.com.ua. Ставте, будь ласка, вподобайки, поширте це відео, активно коментуйте. Ми вдячні за підтримку нашої роботи. Ситуація на Харківщині дійсно дуже-дуже складна. Саме через це генерал Сирський, головнокомандуючий Збройних сил України, вже декілька днів працює на Харківщині. Сьогодні він написав повідомлення про ситуацію на тому напрямку і повідомив, що росіяни насправді розпочали свій контрнаступ на Харків раніше, ніж планували, згідно даними української розвідки. А все тому, що побачили, що українська сторона готується до цих планів росіян і підтягує, перекидає на цей напрямок додаткові війська. Тож вони розпочали раніше, тим не менш, їм не вдалося прорвати лінію оборони українських військ. Зараз вони розтягнули ту лінію оборони на 70 кілометрів. І це, звісно, ускладнює захист українських сил, тим не менше ми тримаємось. Основний удар, основні бої точаться на напрямку Липці-Вовчанськ. Окупантам не вдається захопити територію, йдуть бої за будинки, вуличні бої. Тим не менше, за даними Генштабу і за даними генерала Сирського, загрози захоплення Харкова наразі не існує. Про це кажуть і військові оглядачі, військові та політичні аналітики, як в Україні, так і за кордоном, міжнародні експерти. Тим не менше, російські фашисти вже святкують перемогу і вже роздають один одному поради про те, як треба поводитися з квартирами. І чи варто, можливо, їх купувати вже зараз, безцінь. Сьогодні я хочу вам прочитати такий великий текст одного нацистського телеграм-каналу, який називається «Донецька піхота». Його веде анонімна персона, але відомо, що це данчанин, тобто наш з вами земляк, колись громадянин України і зараз зрадник, вбивця і колаборант. І ось ця людина, яка ненавидить Україну, українське абсолютно і безкінечно, і бажає Харкову також само знищення, як і Маріуполю, розрадилася своїми порадами. Хочу вам зачитати цей пост для того, щоб ви розуміли, які настрої, з ким взагалі нам доводиться мати справу, які настрої панують зараз російсько-колаборантському середовищі і до чого треба готуватися нам всім. Текст такий. Уже несколько знакомых предпринимателей и военных, разбогатевших на украинской войне, из ДНР, из Москвы, из Перми, обратились за советом. Стоит ли сейчас покупать недвижимость в Харькове по брусовым ценам на подставных лиц? Тобто, зважте, да, що вже є люди, які в Росії, які збагатилися на цій війні. І я думаю, що це не тільки російські генерали, але і деякі військові, і ті, хто активно мародерить всі два з гаком років останніх. І от він дає поради. Только если возможно оформить кредит на покупку недвиги на фунта с укропской пропиской в украинском банке. После освобождения города и области все кредиты, взятые ранее на имя жителей освобожденных территорий, Россия обнуляет, а право собственности остается. То есть вы потратите только сумму первого взноса, при том, что сейчас в Харькове предложение перегрето, а спрос обнулился. Цифры будут смешные.
Даже если в приобретенный дом, квартиру или коммерческую недвижимость прилетит ФАП, вы сможете потом получить компенсацию, которая перекроет ваши расходы. Правда, это займет много времени, и такой халявы, как в Мариуполе, больше не будет. Поэтому нельзя покупать жилье на окраинах и возле военных объектов Украины. Що він має на увазі про халяву, яка у них росіян була при захопленні Маріуполя? Пам'ятаєте, ми з вами дуже дивувалися, коли абсолютно зруйновані квартири приїжджали росіяни-колаборанти і скупали з їхньої точки зору за безцінь, з нашої точки зору за непогані гроші. Квартири, в яких не було стін, квартири, в яких було спалено вщент, вони вкладали гроші. А вся справа в тому, що такі квартири росіяни переоформлювали на як власність і подавалися на компенсації. Перші компенсації, які отримували в Маріуполі люди, це були не маріупольці, це були саме цивільні, переважно цивільні росіяни, які приїжджали в Маріуполь з бажанням отримати дармову квартирку на березі моря. Це був один із способів легалізації свого статусу і отримання грошей від власної держави, від Росії. Тобто вони грабували фактично власну Російську Федерацію. Другий спосіб, який існував і продовжує існувати зараз, це просто дикий захват того майна, яке вважалося покинутим. Тобто люди просто фактично заселялися в ті квартири. Далі вступала процедура відчуження, так звана визнання квартири безхазяйною, після чого окупанти призначали опікуна над такою безхазяйною квартирою. І через декілька місяців цей опікун вже оформлював, вносив це майно в російський реєстр як власну власність і вступав у права згідно Російської Федерації, законів Російської Федерації. Я просто ще раз нагадаю всім українцям, які втратили, всім маріупольцям, які втратили своє майно в Маріуполі або зараз втрачають через такі дії агресора, що жодні дії з нерухомістю, які коїть Російська Федерація і її громадяни на окупованих територіях, не вважається, не визнається українською стороною, не має юридичної сили і абсолютно юридично нікчемні. Тому нам просто треба дочекатися деокупації. А я читаю далі. Після освобождення Харкова ви з вашим фунтом, ну тобто з людиною, як підставною людиною громадянином України, прийдете в Росреєстр, ну далі понятно, що і як. Якщо, звісно, буде що оформляти. Маса зданий будут уничтожены, предрекает цей донецкий пехотинец, уничтожены или подлежат сносу, и очередь за компенсациями будет на много лет, то есть никогда. Вложение крайне рискованное. Мариуполь разрушенный менее чем на 50%, это исключение. Тут мы с ним не погодимось, тому что Мариуполь был зруйнований и пошкоджений больше, чем на 80%. Просто не все будинки подлягали полному демонтажу. Окупанти демонтували больше 500 будинок, багатоповерхівок. И про демонтаж приватних будинків поки що не йдеться, це просто поодинокі випадки. Там в приватному секторі все ще стоять руїни. Більше частина будинків була пошкоджена, але не до такого стану, щоб їх демонтувати. Тому зараз окупанти ремонтують фасади для того, щоб створити картинку такого щастя, відновлення і таке інше. Але місто було зруйноване на 80%, це точно. Так, вложення крайне рисковане, Маріуполь розрушений менше на 50%, це ісключення, обусловлене рядом факторів. А в Харкові, скоріше всього, буде як в Артемовське, Попасне или Авдіївки. Руїни, вигорівши коробки домов і кратери, як на Луні. Я не знаю, де був цей пан і де він саме воював, але саме така картина була в Маріуполі. Зруйновані будинки, кратери, як на місяці, і абсолютно чорне пожарище, і купа бетону всюди. Но если вы приобретете жилье за копейки, и оно пострадает не критически, сразу же после освобождения города вы быстро его окупите.
толпы бомжей, которые еще вчера жили припеваючи, не просили мира, це він про майбутніх теоретичних харків'ян, які не погоджуються здатися окупантам, продовжують боротьбу, от він погрожує, малює таке майбутнє життя для харків'ян. Толпи бомжей, які ще вчора жили прибиваючи, не просили міра, їх все устраювало, лишаться жилья і будуть вынуждены платить сумасшедшие деньги за подсъем угла в комнате с фанерой вместо стекла в окне или жить в подвалах згоревших домов, як це відбувається досі в деяких будинках в Маріуполі. Згоревшая квартира в аренду будет стоить от 50 тысяч рублей в месяц. Как-то так. Гораздо выгоднее покупать землю. Ее продают меньше, но она никуда не денется. Ось такі прогнози дають російські нацисти, рашисти, називайте як хочете. І, на превеликий жаль, колишні співгромадяни наші з вами, для харків'ян, для людей, які нікому нічого не зробили погано, так само, як нікому нічого не зробили погано маріупольці. Тож, я не знаю, чи знайдеться якийсь такий фунт, який погодиться співпрацювати з росіянами і бути підставним лицом для викупу так званих дешевих харківських квартир. Я не знаю, чи знайдеться така особа, але якщо знайдеться, я раджу таким людям кидати росіян на гроші, бо ніхто не застрахований втратити того фунта назавжди і залишитися і без житла, і без грошей. Ну і я впевнена, і без Харкова також. Дякую, що слухали.